Як минув 22-й рік для нас? В 5 хвилинах коротко для вас. Зронися, сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, в усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Славим Господа Христа! Колядашка, коляда, коляда, хай піде з тобою нині радість молода! У той час, коли на території нашої рідної України іде повномасштабна війна, громада Української Православної Церкви Святої Анни Богословського храму села Заболоття продовжує своє релігійне життя у нових умовах. Двадцять 28 серпня 2022 року у День пам'яті Успіння Пресвятої Богородиці святкує своє престольне свято одноіменний храм Христовозвиженського чоловічого монастиря села Старий Чорториськ, що на Волині. 21 вересня 2022 року у День пам'яті Різдва Пресвятої Богородиці вже вкотре відсвяткували своє престольне свято православні християни села Велика Ведмешка, що на Волині. Господь Бог захищає від зла, від лиха, від негараздів усіх жителів вашого села. Нехай береже воїнів, які захищають наш з вами спокій, надає сили матерям та дружинам дочекатися їх живими та здоровими. З війни додому! Еліном же безумие, самим же званим иудеем же и Еліном Христа Божию силу и Божию премудрость. 25 вересня 2022 року правлячий архієпископ Волинський і Луцький Нафанаїл відвідав монастир. Yeah.
Вже близько 6 років по декілька разів на рік прихожани Української православної церкви міста Вараж жертвують свої кошти, а також самі готують припаси для двох закладів Сарненського району Рівненської області –